Сполучені Штати зроблять усе, щоб відновити демократію в Венесуелі. Про це заявив віце-президент США Майк Пенс під час візиту до Колумбії. За словами Пенса, президент США Дональд Трамп дав чітко зрозуміти, що Америка не буде лише споглядати, як Венесуела скочується у диктатуру. У Вашингтоні розглядають усі варіанти вирішення кризи, аж до застосування зброї. У відповідь на це президент Венесуели оголосив проведення масштабних військових навчань по всій країні.